Александра Ружанского, бывшего сотрудника военной службы правопорядка, которого обвиняют в хулиганстве с применением травматического оружия, снова вызвали в суд. До весны текущего года Александр находился в следственном изоляторе, а в марте был выпущен под домашний арест. Теперь же обвинение потребовало вернуть Ружанского под стражу. Ему грозит 7 лет лишения свободы. Останній демонструючи свою зухвалість систематично з відчуттям повної зневаги до суду та правоохоронних органів порушував наведені покладені на нього обов'язки, як наслідок вчинив дії, передбачені частиною першою пунктами 1.3.5 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Однако сам подозріваємий з ходатайством не согласен. У мене є справка, яку я надавав суду. Ось така справка, я копію надавав суду. Чому у вас її немає? Я не знаю. Чому ви брешете, пан Заскалкін? В результате суд не удовлетворил ходатайство военной прокуратуры, Александр Ружанский остается дома. Адвокат Анатолий Тарасенко заявил, что новые нападки на его подзащитного связаны с его деятельностью по освещению коррупционных действий в военной прокуратуре. Відбувається тиск на свідка по справі Кулика. Цей свідок є одним із головних в обвинуваченні військового прокурора сил АТО в незаконному збагаченні. Я не переконаний в тому, що в найближчий час його не постараються закрити по якомусь іншому провадженню.